Запанує мені брат. З гімнів України та Угорщини розпочинається вшанування визвольної боротьби 1956 року. День Угорської революції, яка відбулася у жовтні, відзначають як свято. 61 рік тому угорці повстали проти тодішньої радянщини. Втомлені від імперіалізму представники влади Угорщини виходили із комуністичних партій, а громадяни змушені були покидати свої домівки. У 1956 році угорську революцію потопили у крові радянські танки з мовчазної згоди США та Європи, підтримуючи угоду, яку заключили в Ялті після Другої світової війни. Сотні тисяч людей змушені були тікати з Угорщини. Під час відзначення річниці революції в Ужгороді цей день згадують з сумом, але гордістю за своїх співвітчизників, які віддавали життя у боротьбі за свою свободу. Адже в історії той день закінчився і кровопролиттям, і масовими ув'язненнями. Якби перемогла революція, це би був ляпас радянській пропаганді. Тому тоді ми, молоді революціонери, потрапили у в'язниці з вбивцями, злочинцями та іншими небезпечними елементами. Там нас змушували важко працювати вдень, а ввечері ще й навчатися. Де нам в голови вбивали радянську пропаганду. Вижити там було нелегко. Щоб вшанувати пам'ять полеглих, до пам'ятного знаку присутні ставлять квіти та вінки. Тут школярі, громадськість та представники влади України і Угорщини. Мало хто знає, що ужгородська молодь, з яких кілька людей зараз є тут, з нами – це діти від 9 до 14 років, які виготовляли і роздавали флаєри, щоб цим допомогти принципам революції. Мало хто знає і те, що люди, які тут жили, бачили, як вистроюються радянські танки, які потім були введені в Будапешт, щоб придушити революцію. Чиста революція 56-го року була започаткована простим народом. Молоді, яка народилася в осаді, виросла в нужді та диктатурі. Заради демократії готові були віддати найцінніше – свободу і навіть життя. Слава героям Угорської революції! Дічевшет омодьор фородолом гюше інек кесенем. Після урочистостей на вулиці Ракоці присутні рушили ходою до Ужгородського СІЗО, де також поставили квіти та вінки. Саме там ув'язнені революціонери відбували покарання.